Доброго дня, знаходимося у пані Тютюжани. От викликала вона нас як журналістів військових і хоче нам доложити про такі от пайки. От, і розкажіть нам детально, що, допустимо, що тут не так, то що я їх ні разу не отримав, що воно таке? Сьогодні отримала гуманітарну допомогу я від сільської ради. Подивіться, що вони дали. В честь Пасхи. Я думала, дадуть там десяток яєць. Пасочку, і цьому були б довольні люди. Подивіться, що вони дали. Угу. Розкажіть, будь ласка. Вівсяна крупа. Угу. Це та пшонка, типу, кукурудзяна. Вівсяна крупа. Ага. 890 грам. Навіть кілограма немає. Угу. Це кукурудзна крупа. Угу. Кіло 430. Угу. Кутя, кіло 380. Сахар, угу. Мука, кіло 400. Угу. 420 грам печива. І далі? І срок годності, ви кажете, так? Угу. Молоко згущенне. Сьогодні 7.07. Молоко дійсне до 14.04. Угу. Тобто явно виражений недовіз, явно виражений послідавності. Не недовіз. Чому воно не в упаковці? Чому воно, може, його пройшло срок годності? Чому воно в розвісному віді і такий вес? Угу. Лучше по кілограму дали, чим оце. То своя громада така вже в віці пенсіонерів, як то кажуть, так, недовольні, то що якось мутками попахує, да? Що так, не оце молоко треба вже викинути, а не людям його їсти. Угу. Я б хотіла, щоб СБУ зайнялося цими пайками. Скільки грошей йшло на ці пайки? Провірить, скільки було списано грошей на ці пайки. Все зрозумів. Тобто активну громаду, щоб перевірили, так, і офіцери перевірили, які повинні це перевіряти, перевірили цифри. Контролюючі органи. Контролюючі органи. Дякуємо, пані Тюжина.